Великобританія на саміті G7 має намір закликати міжнародну спільноту запровадити нові санкції проти Росії. Цього разу через підтримку сирійського уряду. Про це повідомляє видання The Times. Міністр закордонних справ Британії Борис Джонсон доручив підготувати проект необхідних документів. В якій сфері пропонують тиснути на Росію, поки що невідомо. Проте Джонсон зазначив, нові обмеження для Москви мають бути дуже болючими. У російському посольстві в Лондоні заявили, ультиматум з боку Заходу загрожує реальною війною.